Звісно, головна новина – це прибуття в країну довгоочікуваної партії вакцин. Літак з упаковками Pfizer зустрічали ледь не з урядовим кортежем. На тлі історичного моменту навіть заселфився головний санітарний лікар України. Прибуло, щоправда, усього 117 тисяч доз, втім це точно краще, аніж нічого. Тепер ключове питання – кого будуть щеплювати цими вакцинами? Міністр Степанов повідомив, що преференції для публічних персон закінчилися. Отже, кому Pfizer, кому китайську вакцину, чи безпечніше вони за Covishield, і як вакцинація цими препаратами спрацювала в інших країнах світу, Андрій Борис зібрав інформацію з перших уст. Вакцин мало, а страхів багато. Медики будуть відмовлятися. Що не так із щепленням від коронавірусу в Україні? Вони набирали, потім доставали флакончик, витискали. Лідери вакцинації. Які країни готові вколоти дозу туристам? З Мексики прилітали, з Канади прилітали. Та за що міністру подарували похоронні квіти? Просили вам передати. В Україну вперше за 2 місяці привезли нові партії вакцин від COVID-19. Досі в нас щеплювали лише індійською Covishield. Півмільйона доз якої привезли ще у лютому. Вже на початку тижня по всіх регіонах України роз'їхались свіжі 215 тисяч доз китайської сироватки CoronaVac. Одним із перших ін'єкцій отримали спортсмени та їх тренери, які поїдуть на літню олімпіаду до Токіо. Як самопочуття? Все добре, прекрасно себе почуваю. Олімпіада розпочнеться за 3 місяці. До того часу всі, хто поїде на змагання, мають щепитись 2 дозами. Якщо одна людина там на олімпіаді захворіє, не щеплена, то всю команду будуть знімати зі змагань. Окрім спортсменів, цю вакцину отримають вчителі, поліцейські та військовослужбовці. Під кінець тижня в Україну доставили ще одну партію вакцин. І якщо за китайську Київ заплатив 504 гривні за дозу, то цю американську Pfizer отримали задарма. Сироватку Україна отримала за міжнародною програмою COVAX, коли багаті країни-донори спонсорують щеплення бідніших держав. Ми поставили собі за мету вакцинувати 20% населення. Це 16 мільйонів доз для 8 мільйонів людей. Перша партія – 117 тисяч доз. Ними щеплять пацієнтів у будинках для людей похилого віку. Особливість цієї вакцини у тому, що її потрібно зберігати за дуже низької температури – мінус 70 градусів. Невже це можливо в українських умовах, коли техніка у лікарнях ще радянська? Зберігається в холодильнику Дніпр. Нормальний холодильник. З'явилась навіть інформація, нібито для перевезення вакцини медикам запропонували термосумки, якими користуються служби доставки. На щастя, транспортування цієї вакцини теж взяли на себе іноземні донори. Винайняли приватну компанію з необхідним обладнанням. Вакцина буде транспортуватись в спеціальних контейнерах з сухим льодом. Коли ці контейнери будуть доставлятись до регіонального складу, де зберігається вакцина, в цих контейнерах вона може зберігати температуру до мінус 80 впродовж місяця. Тож, станом на зараз в Україні 3 вакцини від ковіду. Чим же вони відрізняються? Яка безпечніша і ефективніша? Китайська вакцина, хоч і затверджена в Україні, ще поки не отримала остаточного схвалення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Її ефективність в залежності від країни коливається від 50 до 80%. Для порівняння, американська Pfizer має показник 95%. Голова китайського центру з контролю та профілактики захворювань навіть заявив, що через низьку ефективність, ймовірно, доведеться комбінувати сироватку з іншими вакцинами. Це вакцина, яка створена, можна так назвати, за класичною технологією, як створена вакцина проти поліомієліту, інактивована поліомієлітна вакцина, де просто є знешкоджений інактивований вірус, збудник COVID-19. Імунолог Федір Лапій радить не поспішати ховати китайську вакцину. Вона, на його думку, може виявитись навіть ефективнішою за інші препарати і бути стійкою до мутації вірусу. Вона має більше страховки щодо еволюції віруса, нових варіантів. Питання, які вакцини краще реагують на мутації ковіду. Наразі відомо про 2 штами – так званий британський та південноафриканський.
Зараз у двох районах Лондона, Південного Лондона, проводять масове тестування всього населення через те, що там виявили завезений у лютому один випадок південноафриканського штаму, який потенційно може мати якусь відпірність до відомих нам вакцин. Британія – один із світових лідерів за кількістю щеплень у світі. Там вакциновано майже половину населення, здебільшого сироватками Pfizer і AstraZeneca. В Україні це індійська копія Covishield. Та через поширення нових штамів там почалась паніка. Невже ці вакцини недієві? Британський штам не є стійким до вакцини, але він дуже інфекційний і він охоплює молодші вікові категорії населення. Отже, справа не у якості вакцин. Вони достатньо ефективні, кажуть спеціалісти. І збільшення заразності вірусу означає, що треба пришвидшувати щеплення і набувати колективний імунітет. Усі вакцини на даний момент, які допущені на ринок, дозволені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вони мають однакову можливість запобігати розвитку серйозних ускладнень. Вакцинування вже доводить свою ефективність, в тому числі і у Британії, де виявлені нові штами вірусу. Можливо, щеплення і не завжди запобігають зараженню, але, напевно, знижують смертність. В них там виявляється все одно там декілька десятків тисяч нових випадків, але за день померло 7 людей. Оце різниця. 450 в Україні і 7 в Британії. Світовим лідером за рівнем вакцинування наразі є Ізраїль. Повторне друге щеплення переважно вакциною Pfizer там отримали вже більше половини населення. А отже, країна близька до отримання так званого колективного імунітету. В Ізраїлі майже немає хворих. У нас на сьогодні 190 людей заразились. Всі, які з моменту вакцинації заражаються, в общем-то, ті, які не вакциновані. Ізраїль поступово знімає карантинні обмеження і вже з травня збирається відкривати кордони. В общем-то, я думаю, що 2-3 місяці і вакцинуємо майже всіх. Близькі до Ізраїлю і Об'єднані Арабські Емірати. Першу дозу вакцини там отримали практично всі громадяни, другу – чверть населення. Щепитись там міг будь-хто охочий ще в грудні. Я спустилася просто у себе у будівлі, в мене є госпіталь на першому поверсі, я просто спустилася на перший поверх і сказала, що хочу вакцинуватись, і це зайняло там годину часу. Не виключено, що зовсім скоро там почнуть щеплювати і туристів. Вже можна відвідувати кафе, ресторани, звісно, всі ходять в масках, але все одно якби послаблення вже є, і це не може не радувати. Сполучені Штати уже, мов магніт, притягують до себе вакцинових туристів. Деякі штати не вимагають документів у бажаючих щепитись. Є люди, які прилітають з інших країн, знаю, з Мексики прилітали, з Канади прилітали. Навіть чув, що начебто хтось з України там намагався. Америка зараз лідер за кількістю ін'єкцій у світі. Там уже ввели 190 мільйонів доз і роблять 2 мільйони щеплень на день. А от Україна – антилідер. У нас вакциновано не більше 1% населення. Це один з найгірших показників у світі. Чому ж так? – питали цього тижня у Верховній Раді міністра охорони здоров'я Степанова. Ви не здатні забезпечити Україну життєво важливими вакцинами. Так от, пан Степанов, це вам поховальні квіти, які родичі людини, яка померла в 68 років, просили вам передати. Міністр киває на недобросовісну конкуренцію у світі. Гроші на вакцини Україна має, та продавати їй ніхто не поспішає, пояснив Степанов в коментарі «Фактам тижня». Взагалі те, що відбувається в світі, це нагадує якесь таке пиратство. Тобто країни, в яких безпосередньо знаходяться виробництва, на території яких знаходяться виробництва, вони просто блокують будь-який експорт, щоб саме було для своєї країни. Від цього страждає не лише Україна. Так, у Грузії щеплення поки отримали лише понад 20 тисяч людей. Водночас досвід небагатої Сербії, де вже безкоштовно вакцинують навіть всіх бажаючих іноземців, свідчить, що багато залежить від активності влади. В МОЗ обіцяють, що зовсім скоро ситуація в Україні зміниться. Попит на вакцини серед багатих країн спаде і дійде черга до нас. А до кінця року планують вакцинувати 70% дорослого населення. Щеплення від ковіду вже довело свою ефективність в розвинутих країнах. А повільні темпи вакцинації в Україні цілком закономірні. Небагаті країни завжди в кінці черги. Андрій Борис, «Факти тижня».